Ми вирощуємо і насіння своє власне, і в нас є квіти, теплиці з квітами і овочева розсада. Іванна Сполонного – власниця сімейної ферми. На ярмарок до Хмельницького, розповіла, привезла все, що сама вирощує. Говорить, що з її асортименту користується найбільшим попитом. Дуже багато беруть низькорослі квіти, які не бояться морозу. Це таке сьогодні саме ходове. Тюльпани, гіацинти. Хмельничанка Антоніна показує, що придбала в Іванни. Я дуже люблю квіти, а сьогодні моєї донечки день народження, і ми шукали подарунок, і вирішили купити бордову гортензію. Чоловіча цвіте дуже рясно великими квітками, а жіноча поодинокими квітками цвіте. Садовод з 50-річним стажем Олександр з Хмельницького району розповідає про українську актинідію ківі. На ярмарок привіз різні саджанці, показують цьогорічні новинки. Хурма, от кизіли нові сорта, що це бамбук, от гумі вишня називається, жимолость, от жимолость є. Так що все, новинок дуже багато. Анатолій з Хмельницького району каже, в Олександра купив саджанець для родичів. Шуковиця шелі. Вона длиною 5 сантиметрів, вагою десь до 15-20 грам. Самоплідна. Квіти, саджанці кущів і дерев, насіння, добриво, садовий інвентар і крафтова продукція представлені на виставці ярмарку в Хмельницькому «Квітуча Україна». Як розповіла Суспільному його організаторка, начальниця управління торгівлі Хмельницької міської ради Руслана Сідлецька, це третій такий ярмарок. До повномасштабного російського вторгнення в місті щорічно організовували сільськогосподарські ярмарки. Цьогорічний, від попередніх, з її слів, відрізняється участю в ньому власників свійських тварин та птахів. Ти думаєш, йому приємно, що його так гладять, чи він боїться трішки? Він зовсім не боїться. Не боїться? Він любить діток маленьких? Так. Так? Хмельничанка Іванна з донькою Марією зупинилися біля кролів. Я дуже люблю зайчиків. І кроликів, і зайчиків. А в тебе є в селі кролики? Так. Да? Скільки в дідуся є кроликів? 4? Розведення кролів Юрій з Книжківців називає своїм хобі, каже, тримає різні породи. Бургунці з баранчиками схрещені, виходить ось така різнокольорова порода. Хмельничанин Олександр на ярмарок привіз кролів породи рекс. Раніше я займався різними породами кроликів. Починає з 2013 року мені сподобались кролики рекси, я їх замітив в інтернеті. Присів і збув всіх, почав звозити за кордоном. Зараз, на даний час, маю коло 20 кольорів. Прикраси ручної роботи з бісеру на виставці ярмарку представила хмельничанка Ілона. Рукоділлям, розповіла, займається 4 роки. Найбільше любить роботи патріотичної тематики. Їх переважно обирають і покупці. Ця прикраса, вона користується популярністю найбільше. Виготовляє її десь близько одного дня. Якісні матеріали замовляють. Серед іншого на ярмарку в Хмельницькому можна було придбати молочну продукцію, хлібобулочні вироби та мед. Також на локації працював екобус, куди містяни здавали небезпечні відходи. Ярослава Антошевська, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.